Міліція затримала у Вітебську 23-гадового злодія, який викрадав дорогі велосипеди. Толку у двухколом транспорті хлопець свідчив, та ніж за 400 доларів не брав. Скрадені велосипеди продавав праз своїх знайомих. Заведена кримінальна справа. Весенне-летний сезон завжди починається з того, що граждане виставляють велосипеди на площадку многоквартирних домів, після чого утром обнаружують їх пропажу. Отделом уголовного розыска Октябрьского РОВД при проведении оперативно-розыскных мероприятий был задержан житель города Витебска, ранее судимый за совершенную серию хищений велосипедов, в основном из многоквартирных домов граждан. Трос, которым крепился данный велосипед, свободно перекусывал ножницами по металлу, после чего свободно распоряжался велосипедами. Данные велосипеды он реализовал через своих знакомых, однако в ходе проведенных следственных действий нами данные велосипеды были изъяты, і в последующем будуть возвращені їх владельцям. З наступленням тепла крадежі велосипедів набули у регіоні масовий характер. Зареєстровано більше за 200 випадків. Основні причини міліціонери лічать халатне ставлення громадян до своєї майомості. Каб позбігнути неприємностей, вони рекомендують не покидати велосипеди без нагляду.